Спонсор передачі «Кнауф». Ранок. Співи пташок поєднують із романтичним шумом перфоратору. Це означає, що до вас завітали майстри ремонту. Тож влаштовуйтесь зручніше і готуйтеся до чергової ремонтної мандрівки. Сьогодні ми вирушаємо у казкову країну до справжньої принцеси, замок для якої будуватиме головна фея нашого проєкту. Аліна Яківюк – ремонтна фея та спеціаліст, що вже давно працює на ниві інтер'єрного дизайну квартир та приватних будинків. Аліна намагається не закарбовувати себе у рамки якихось конкретних стилів, а працює з необмеженою фантазією. Її роботи – це завжди вдалі поєднання, які враховують і сучасні тенденції, і побажання господаря. Тож не дивно, що на відповідальний об'єкт дитячої кімнати ми запросили саме її. Доброго ранку! Вас вітає передача «Майстри ремонту». І сьогодні ми будемо працювати над дитячою для маленької принцеси. Жанна – мама та за сумісництвом ще й керівник транспортної компанії. Її хобі – це спорт та спів. Дівчина любить життя, подорожі зі своєю сім'єю, у якій рік тому з'явилася маленька принцеса на ім'я Єва. Донечка росте чудовою і веселою дитиною і, звичайно, потребує окремої кімнати. Доброго ранку. Мене звати Жанна. Я звернулася до вашої передачі для того, щоб ви допомогли зробити нам дитячу кімнату. З появою нашої маленької принцеси ми зрозуміли, що їй потрібна окрема кімната. Хочеться, щоб тематика була ніжна, рожева, десь і нарядна, і єдинороги, щоб були. Важливо, щоб кімната була багатофункціональна, щоб і іграшки було куди її складати, тому що вона росте і їх буде багато. І також і одягу також дитячого багато. Я надіюсь, ваш дизайнер справиться з цією нелегкою, але задачею. Під час створення дитячої кімнати потрібно продумувати деталі наперед. Тому що це єдина кімната, в якій зміни відбуваються найчастіше. Тож Аліна має вже зараз розпланувати, як змінюватиметься кімната і як вона зростатиме разом із нашою маленькою героїнею. А сьогодні ми будемо працювати над дитячою. Дитяча – це в нас одна із найскладніших кімнат в квартирі. А дитяча у нас буде в сучасній класиці. Завдання не з простих, проте наша ремонтна фея знає, як створити магію правильного дизайн-проєкту. І поки вона чаклує над останніми інтер'єрними елементами, ми пропонуємо вам подивитися цікавий майстер-клас. В сучасному світі приватність життя цінується особливо високо. Тому питання звукоізоляційних перегородок при переплануванні приміщень виходить на перший план. Але як при цьому не втратити площу приміщень? Адже традиційні звукоізоляційні стіни з цегли та бетону досить масивні. Звукоізоляційні стіни за технологією Knauf Silent Board – це найтонші та найефективніші перегородки в світі. Перегородка Knauf товщиною всього 15 см на МВ-профілі, що облицьована двома шарами гіпсокартону Knauf Silent Board, має таку ж саму звукоізоляційну здатність, як і стіна з повнотілої цегли товщиною метр. На першому етапі всі металеві профілі, що будуть прилягати до несучих поверхонь, обклеюються звукоізоляційною стрічкою Knauf. В якості несучого каркасу ми використовуємо профіль Knauf MV, що виготовлений у формі динамічної пружини. Це допоможе поборотися зі звуком на низьких частотах. Звукоізоляційні плити Knauf Silent Board – це унікальний матеріал, важкий і одночасно пружний. До металевого каркасу листи кріпимо саморізами з кроком не більше 20 см. В місцях встановлення електричних розеток або вимикачів слід змонтувати звукоізоляційні накладки. В проміжки між профілями встановлюємо акустичну вату, що виконує роль шумопоглинача.
Шви між листами першого шару обробляємо ґрунтівкою Knauf Tiefengrund. Далі шви заповнюємо шпатлівкою Knauf Uniflo. Примикання стіни до несучих поверхонь заповнюємо нетвердіючим акустичним герметиком. Плити другого шару слід розміщувати зі зміщенням швів. Шви другого шару шпаклюємо з додаванням армувальної стрічки Knauf Kurt. Зі звукоізоляційними стінами Knauf ви не будете чути навіть найгучнішу вечірку в сусідньому приміщенні. Сучасна класика любить колір. Тільки нічого занадто простого і занадто яскравого. Темні, глибокі, винні, сині, сірі кольори, матові димчасті відтінки, чорний. Ця гама має добрий вигляд як в обробці, так і в оформленні, меблів, декору, текстилю. Прекрасно впишуться в інтер'єр шпалери з великим малюнком. Їх краще використовувати як невеликий акцент, фрагментарно або для того, щоб зонувати простір. За задумом дизайнера, у кімнаті ми використаємо білу глибоко-матову фарбу Perfect Interior торгової марки FT Professional. Ця фарба зроблена за шведською рецептурою з якісної сировини європейського виробництва. Фарба на водній основі під час нанесення практично не має запаху. І, що важливо, легко піддається чищенню та миттю. А підлога у нас в класичному стилі французької ялинки. Ми працюємо над дитячою кімнатою, у якій мешкатиме зовсім маленька дитина. Саме тому, обираючи покриття для підлоги, ми звернулися до наших партнерів з салону Viopol, у якому дизайнер обрала якісний австрійський ламінат від Kindle з колекції Natural Touch. Декор – дуб-фортеця Рочеста. Всередині замків він пофарбований водовідштовхувальною фарбою, що забезпечує підвищений захист з'єднань від вологи. А використання воску по довгій стороні замку сприяє уникненню скрипу під час експлуатації і, сподіваємося, забезпечить малюку спокійний та здоровий сон. А у нашої принцеси є улюблена іграшка, і це єдиноріг. Я вирішила зробити їй сюрприз, і їх вона побачить на фотошпалерах. Дитяча кімната – це перш за все настрій та атмосфера легкості і радості. Саме тому Аліна вирішила одну зі стін зробити акцентною за допомогою наших давніх партнерів з компанії «Світ Фотошпалер». Фотошпалери, які ми обрали, виконані з вінілу на основі флізеліну. Вони дуже практичні та міцні. Матеріал не рветься і не розтягується, як, наприклад, паперові аналоги. Саме тому їх дуже легко монтувати навіть самостійно. Що дуже важливо, у нашому випадку вони екологічні. Зроблені на водній основі без розчинників, не мають запаху та шкідливих випарів, тому ідеально підходять для дитячих кімнат. Зображення багатошарове та мають цікавий 3D-ефект, завдяки якому приміщення візуально збільшує свій простір. А саме зображення ніби набуває об'єму. Здається, що веселі єдинороги, улюблені герої Єви, зараз продовжить свою цікаву гру на підлозі кімнати. Для стелі дитячої Аліна обрала білий колір, адже він сприяє релаксу та робить приміщення світлішим. Білу матову натяжну плівку швидко встановлюють майстри з компанії «Леград», спеціалістів, які вже багато років займаються своєю справою і, що найголовніше, кожен рік проводять для своїх фахівців переатестацію, аби завжди залишатися максимально якісними та сучасними. Усі полотна виготовлені з абсолютно нешкідливих матеріалів.
безпека яких підтверджується відповідними сертифікатами. І до того ж, натяжна стеля – це практично, адже в її конструкцію можна вільно вбудувати не тільки найрізноманітніші люстри і світильники, але також і системи сигналізації, вентиляції та протипожежної безпеки. Сучасна класика – це не просто напрямок в дизайні інтер'єру. Це стиль життя, спосіб мислення, вишукане поєднання елегантності і функціональності. Звичайно, нинішня інтерпретація класичного стилю позбавлена манірності, ніяких барокових завитків. Сучасна класика – це ґрунтовані конструкції і прямолінійні форми. М'які, плавні вигини і жорсткі лінії ідеально доповнюють один одного. Сучасна класика – це розкутий, зухвалий, сміливий, але разом з тим гармонійний, комфортний і впізнаваний стиль. Настав час встановити нові міжкімнатні двері для кімнати нашої маленької героїні. Для цього ми обрали оригінальну модель Вена сірого кольору з асортименту компанії «Двері Білорусі». Обраним дверям характерні лаконічність форми, стриманий дизайн. Завдяки суворій геометрії і нейтральному колірному рішенню, дані двері з легкістю доповнять стильний настрій дитячої кімнати. Ці моделі дверей виготовлені з натуральних і екологічних матеріалів, що актуально для нашого випадку. Коробка і лиштва дверей виготовлені з масиву сосни та мають ущільнювач, а це означає, що полотно дверей буде надійно закріплено, тим самим зберігаючи захист від протягів і шуму. А в нашій дитячій я розмістила ліжко-софу, як і для маленької принцеси, так і для її мами. Ще одним практичним рішенням для дитячої стане диван Дор. Яскравий представник дитячої колекції м'яких меблів від фабрики «Укр-Ізрамеблі». Це дитячий ортопедичний диван з великою висувною шухлядою, розділеною на дві секції. В ньому помістяться і дитячий одяг, і постільна білизна, і безліч іграшок. Оббивка дивана – оксамитовий велюр. Ця тканина ніжна та приємна на дотик. Проте диван Дор здатен не лише прикрасити дитячу кімнату. Він також гарантує повноцінний дитячий сон. Звичайно, іграшки потрібно десь зберігати. І для цього ми вбудували шафу. Як ви бачили на початку проєкту, в кімнаті є ніша, яку Аліна вирішила задіяти функціонально та практично. А саме розмістити там вбудовану шафу від наших партнерів «Табуретка.ua». Містка та зручна шафа «Альто» – це саме те, що необхідно для цієї кімнати. Адже тут легко можна заховати одяг, іграшки, ковдри і все інше, що потрібно нашій принцесі. Приємний колір північного сяйва підкреслює атмосферу спокою та чарівності у кімнаті. А зручна та легка розсувна система дозволить користуватися цією шафою навіть маленькій дитині. Одним з представників сучасної класики у архітектурі є американець Алан Грінберг. Протягом усієї своєї кар'єри архітектор доводив, що класицизм доречний і в сучасному світі. Грінберг показав вражаючу багатогранність класики. Він не просто працює за канонами, але ще й створює блискучі креативні варіації на основі греко-романського та інших знайомих усім стилів. Чудовий приклад для цього – будівля для університету Райса і домівки головних зірок Голлівуду. Наш класичний стиль підкреслюють гардини з тюлем в горошок. Текстиль для дитячої кімнати ми підібрали у салоні штор «Орхідея». Саме серед великого асортименту наших партнерів Аліна знайшла штори з неймовірно красивого велюру з ефектом мармуру. М'які, вишукані, еластичні, з легким блиском – вони ідеально підходять інтер'єру майбутньої принцеси. Завершенням текстильної композиції є тюль на фатиновій основі із бусинками рожевого кольору. Працюємо над дитячою кімнатою для зовсім маленької дитини. Тож повинні потурбуватися не тільки про її комфорт, але й про зручність матусі, що буде доглядати за своєю малечою.
Саме тому для кімнати ми замовили стильні стільці «Лючія». Бежевий вельвет від мережі меблевих супермаркетів «Омні Хоум». Стільці мають металевий каркас, який забезпечує бездоганну міцність і витривалість виробу. Тканинна обивка теж міцна та щільна. Проте це не заважає їй бути приємною на дотик та стильною. Стільці мають бездоганний дизайн та продуману форму. Завдяки вигнутій спинці вони забезпечують людині, що сідає на них, максимальний комфорт. Ну що ж, розставимо іграшки по місцях і можемо зустрічати наших героїв. А наш ремонт завершено, і я запрошую нашу принцесу і її маму. Жанна, Євочка, заходьте! Я не знаю, мені здається, я в царство якесь зайшла, в королівство. А тепер спеціально для вас. Подивіться, у нас є шафа. Дякую, тому що речей дитячих дуже багато і дуже буде зручно сюди складати. Крім цього всього, ще у нас є таке ліжко-софа. Ну, на даний момент це суто для вас. Угу. А ще там є місце, куди також можна буде складати іграшки. Супер. А іграшок у нас уже багато, а ще трошки і ще буде більше. Я ось візьму оцього єдинорога і скажу так, що ми від нього відштовхнулися, коли обирали фотошпалери. Ну як тобі? Я думаю, що це любов. Жанночко, я бачу ваше платтячко принцеси просто ідеально підходить до нашого інтер'єру. О, іде до мами. Зверніть увагу, який у нас текстиль. Дуже гарно. Гарно і підібрали, і вони укорочені. Ну прям от все, Алін, я дуже вдячна. Краса просто неперевершена, якщо чесно. Я дивлюся, не можу роздивитися, просто не можу надивитися на все. Я хочу побажати вам і вашій донечці, щоб в першу чергу вона завжди відчувала себе принцесою. Їй подобалося знаходитися в даній кімнаті. І я дійсно буду щаслива, коли через там рік-два вона буде захоплюватися красивим місцем, в якому перебуває. А вам натхнення і прекрасного настрою. Аліна, дякую за побажання і ну, дуже багато ви розробили роботи, якщо чесно, кімната просто чарівна. Я не знаю, я шалено задоволена. Я ще тут роздивлятися буду не одну годину, тому що на все не можна звернути увагу. Підлога, все просто, все дуже гарно. Я вам дуже вдячна за шикарну роботу. Все, магія ремонту здійснилася. Маленька принцеса отримала не просто кімнату, а справжню казкову країну, яка буде рости разом із нею. Тут є все, що потрібно маленькій дитині для розвитку. Місце для ігор, шафа для зберігання речей, зона для навчання і навіть диван, де може відпочити матуся, поки дитина спить. І найголовніше, тут живуть єдинороги. А це означає, що нам все вдалося якнайкраще. Тож залишимо Єву та Жанну насолоджуватися казкою, що тільки починається. І відпустимо нашу ремонтну фею на наступний об'єкт. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося наступного разу. Наступного разу не пропустіть чергове ремонтне випробування від майстрів ремонту. Спонсор передачі – Knauf.